Ну, давайте так, дивіться, якраз Юрій сказав, що він спілкується з представниками контактного від України. Так трапило, що я спілкувався з іншої сторони, навіть представниками. Що вони хочуть? Та конфедерацію вони хочуть. Вони говорять, нам не треба особливо конфедерацію. Я задав про це запитання. Ви, от, хорошо, проводимо вибори. Президент ДНР, ЛНР? Ні, все залишається. Це ні. А говорить, а ви податки в Київ платити будете? Ні, тільки конфедерація. Податки тільки наші, рублі тільки наші, ніякі гривні. Влада тільки наша, але Україна повинна фінансувати відновлення. При цьому, я говорю, а блокпости розбирати будете? Ви що? Ні? Міліція? Говорю, яка? Ну, наша міліція. Я говорю, хорошо, а танки у міліції будуть? Обов'язково. І танки, і гради. Я говорю, так, хлинко, а що ж ви хочете? Ми хочемо в Росію! Путін зарази не бере. Дійсно, хочуть, страшно хочуть. До одуріння хоче. Але дійсно, сенатори і депутати Держдуми Росії говорять, ні. Хай навіть не мріють ніколи. Я пане два Олександр, роки тому сказав. Ви ж не будете наполягати, що це дійсно репрезентативна точка зору, те, що ви зараз ну, сказали. Ну так, але вона одна реальна. Я ще хочу нагадати, що два роки тому я сказав, буде заморозка. І тоді мене ругали і справа, і зліва. Зараз всі бачать заморозку. І вона буде, і ще раз повторю, Джама Кашмір. І 49-го року, там, щоб ви так трішки знали, Джама Кашмір незалежна, вільна, признана одним Пакистаном держава, де є парламент, ну там не президент, по-моєму, прем'єр-міністр, все є. Але тупик, хоча звертаю вашу увагу, там є рішення Ради безпеки, ООН, дві війни було пакистанські. Мир укладали, мало то був випадок, коли уклали мир між Індією і Пакистаном, помер, по-моєму, президент Індії, прем'єр-міністр Пакистана Трунуніс. Через день знову розругалися. Не спрацює. Говорю, проблема полягає в тому, дивіться, яка ситуація, якщо вже відкрасти. Час від часу я спілкуюся з людьми через інтернет, які там живуть. Говорить, ви ж розумієте, поки не стріляли, реально був особливий статус. Коли вже стріляли, особливий статус нереальний. Говорить, ми не помиримось. Вони праві.